Прикарпаття відзначило 108-му річницю з дня народження Степана Бандери урочистою ходою та віче. Організована колона в обласному центрі прийшла вулицями міста до Європейської площі. Там священники відслужили панахиду, а всі бажаючі поклали квіти до пам'ятника. У центрі патріотичного виховання учнівської молоді організували урочисту академію з нагоди 108-ї річниці з дня народження Бандери. Єдине, що ми можемо зробити 1 січня, так легко, гарно одягнутися, прийти до нього, щоб помолитися за нього. Актуальний він тим, що його родина і його соратники боролися за Україну завжди. На кожному кроці – словом, справою, зброєю. Десь було зброєю словом, десь була справді зброя, яка стріляла. І він є прикладом того, що немає такого, що сьогодні перемогли, і вже можна заспокоїтися. Враховуючи взагалі останні заяви, останні те, що робиться до кого нашої країни, це є добрий взірець родина Бандер, як за Україну треба боротися постійно і жити нею. Згадували провідника ОУН і його рідному селі Старому Гринові, що на Калущині. 1 січня там вже традиційно відбувається віче. Туди з'їжджаються всі небайдужі, хто саме у перший день Нового року вшановує Бандеру на його малій батьківщині. Кожного разу, коли їду сюди, думаю, що нового про нього сказати. Можливо, якісь нюанси його життєвої історії, слава Богу, достатньо багато мені їх відомо, особливо з еміграційного періоду життя. Чи з якихось характеристик. Думаю, що сьогодні, що би я хотів наголосити, це дві його риси. Степан Бандера як провідник і як державник. Бо нам дуже сьогодні бракує притомного, потужного, україноцентричного, мудрого українського проводу на всіх щаблях нашої влади. Бракує справжньої еліти. Еліта – це не є покоління людей, яких можна виховати за 10-15 років. Еліта – це у кожній нації категорія людей, яких виховують, плекають століттями, десятків століть. Це найкращі, наймудріші, не найбагатші, не найзайможніші, а найкращі, наймудріші, найглибші. І от такі характеристики їхні передаються з покоління в покоління. В кожному народі їх з-поміж себе вибирають, бережуть, плекають. У нас українська еліта винищена за багато сотень років чужоземного поневолення, а особливо в часи совєтського російського мракобісся. І лише невеличкі залишки тих людей, що змогли уберегтися, сьогодні з-поміж нас є і старшого покоління. А отой дріб'язок, крапля по крапелиночці, що є посеред української спільноти, ми так дуже часто не вміємо берегти. Вже після смерті вшановуємо їх. Вже після смерті кажемо, який величний був, скажімо, В'ячеслав Чорновіл. Чи якою величною була слава Стецько. А до того часу? Або ж сьогодні загине наш товариш, брат, друг, з яким вчора разом сиділи за шкільною партою, вчилися в університеті, разом працювали. І він загинув чи то на Майдані, чи то на війні. І вже після смерті кажемо, та він же такий був. А чому ми цього при житті не бачимо? Який він великий і який він жертовний. Ось таких людей посеред себе треба вмити, побачити і шанувати. Незалежно від їхньої партійної, політичної приналежності, від нюансів світогляду, головне – що вони є великі українці. І спосіб їхнього мислення побудований перш за все на Україні, на українській державі. І чому наголошую, що Степан Бандера – державник? Бо нам дуже бракує державницького мислення. Ми всі вміємо гарно говорити про те, що держава – це є політичний ідеал і організація українських націоналістів, і Степана Бандери, і всіх нас, свідомих українців. Бо без власної держави ніколи не би мати повноцінної власної волі, свободи, заможного життя на власній землі. Але чи ми все розуміємо, наскільки вона цінна, ця держава, як її треба берегти? Деколи в мене виникає така думка, що відбувається якийсь такий тихий демонтаж держави. От приклад. Їде одна пані, не буду називати, і попри те, що в нас є держава, президент, Кабінет міністрів, Верховна Рада, Міністерство закордонних справ,
Ми можемо казати, вони можуть бути добрі, недобрі, критикувати, але вони уособлюють держави. Ні, їде одна пані і починає вести переговори з російськими терористами. Такою поведінкою вона заперечує державу. Вона каже, що будь-хто може виступати від іншої держави. Такого у світі немає. Державу треба вміти будувати. Держава – це люди, це провідники. Їх треба вміти обирати, а обравши – шанувати. Я це говорю зараз не як голова обласної ради, а як громадянин. Бо і я сьогодні при владі, при самоврядній владі. Але ми за 25 років не навчилися мудро обирати, а обравши – шанувати владу. Якщо ми не вміємо шанувати тих, кого обрали, невже нас будуть шанувати у світі? Бо що таке обирання спосеред себе людей до влади? Це обрання кращих. Тут є дві складові. По-перше, ми не вміємо обирати. А по-друге, в нас, в українців, внаслідок багато сотень років чужоземного панування сформувався синдром чужої влади. У нас колись всяка влада була чужа. Московська – чужа, німецька – чужа, польська, мадярська, румунська – чужа. Ми так звикли, що будь-яка влада чужа, що прийшов час, коли маємо можливість і право самі формувати владу, але ми, сформувавши її, все вважаємо чужою. Так, є проблема в тому, що не обираємо тих, кого треба шанувати. Ви ж подивіться на соціологічні дослідження. Вчора обрали чи то політичну партію, чи то великого чоловіка на найвищу посаду. Рік минув чи два минуло, рейтинги падають до плінтуса. Але ж це ми обирали. Навчимося обирати. Навчимося обходити маніпуляції, спекуляції. Дійсно, формуємо спосеред себе державну еліту тих, що нас ведуть всіх разом. Але обравши, шануємо. Бо, повторюю ще раз, складається враження, що відбувається тихий демонтаж держави. У всіх навколо народів складається враження, що ми, українці, не вміємо і не можемо мати власної держави. Бо ми, українці, не вміємо і не можемо спосеред себе 42 мільйонів обрати тих, хто керує державою. Бо ми кличемо з Грузії, з Польщі, ще хто знає звідки, і платимо їм по 300 тисяч, по мільйонові, замість того, щоб спосеред 42 мільйонів людей набрати тих, хто може керувати міністерством, залізницею, якоюсь обласною адміністрацією і тому подібне. Та в нас має бунтувати наша національна гідність. Чому хтось нами знову має керувати? Це що, прихована окупація? Тому, шановні пані і панове, може це трошки загостро, але молячись сьогодні до пам'яті Бандери, робімо так, якби робив він. Маймо гідність, будьмо державниками, будьмо відповідальними і шукаймо спосеред себе мудрого проводу. Я щиро зичу, аби в нашому суспільному житті центром, пуповиною нашого мислення була держава. Держава понад усе. І свої дії або дії інших людей, а зокрема депутатів, чиновників, політиків, громадських діячів, оцінюємо через призму, чи те, що він робить, добре для держави, чи на зле. Кожного року, 1 січня, ми приходимо сюди для того, щоб отримати настанови на те, як жити і як працювати. 2017 рік буде для нас особливим, бо це рік 75-ї річниці створення Української повстанської армії. В цьому ж році багато ще буде подій, які будуть нас повертати до тих історичних часів, які були в минулому. Кажуть, що одна людина не може змінити хід історії, що від однієї людини нічого не залежить. Але якщо подивитися на життєвий шлях Степана Бандери, то ми переконуємося в іншому. Навпаки, якщо ця людина має стержень, має твердий намір,
і має інтереси держави понад усе, то вона здатна змінити історію. Тут зараз є багато представників влади, теперішньої, тих, хто були до цього, очолювали представницькі органи чи органи виконавчої влади. Є представники майбутньої влади, я переконаний в тому. Пам'ятаємо те, що від нас багато чого залежить. І разом в єдності працюємо на благо України. Вітаю вас, дорогі друзі, з Новим роком. Вітаю з річницею народження нашого провідника –